Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс, і теревені про дуже елітний сезон, звичайно, тривають. Сьогодні четвертий випуск, і розберемо, хто буде робити приємне холостяку, і вриваємось у цирк на дроті. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І у сьогоднішньому випуску я вам покажу, хто оголить своє тіло разом із холостяком наступного епізоду, хто така насправді екс-дружина Богдана і чи є місце пікантному минулому Анни Гузєвої, і як вона це сама коментує. Але спочатку про четвертий випуск. Тиждень епох ще, я би це краще назвала, шлюбне агентство продає себе за гроші. Зійшлося два будинки і дуже кумедний епізод. У нас було два місця свободних. Ми вирішили взяти к себе в кімнату Юлю Зайця. Ще не розкрита на сьогодні учасниця 11 сезону Катерина, яка у подальшому опиниться з холостяком в басейні, теж буде роздягатися капком. Говорить, що із Джесікою вони вирішують взяти у свою кімнату Зайку, так як вона наша. Яка наша Катерина? Так, тому що вона наша. І залишається одне місце. Один із них ніхто не ризикне нам перейти. І поки від сьогодні у одному будинку наші з нашими не сходяться, нехай вони самі собі мастять голову, першою на індивідуальне побачення відправляється Ліза у епоху дитинства, де холостяк заявляє, що весь комплекс наш. Ну, як наш? Після 12-ї ночі і навіть у час карантину, після 10-ї вечора, коли комплекс зачиняється, то, звичайно, він ваш. Зйомки відбувалися вночі. В свою дитячу мечту побути в закритому торговому центрі. Мечти збуваються. І саме на даному побаченні я остаточно переконалася у тому, що 11-й сезон б'є рекорди не тільки по поцілункам, інтимності, але й балачкам про екскорт. Адже повітряна гімнастка Єлизавета в епоху дитинства не втрачає можливості говорити теж про ескорт, як вона в свій час шукала роботу. В 11-му сезоні дві порноактриси, ескортні. А що буде далі? Я говорю, це ескорт? Скажіть мені сразу, щоб я не тратила время на... Да. Я говорю, ну туди до свидання. Єдиний мінус у таких балачках, що це підтримує телебачення, канал СТБ, а проект «Холостяк» будує на цьому рейтинги. Адже Єлизавета наголошує на тому, що якщо ти любиш секс, то ти можеш отримати за це чималі гроші. Навіщо ним займатися безкоштовно? Ти сексом займаєшся? Занимаюсь. Ну, а деньги за это получаешь? А могла бы. С твоими данными? Блин, нету, конечно. І третя кумедна ситуація на здибанці Єлизавети та Михайла – це проблеми з ротом. Так, вам не почулося, саме з ротом. Вдруге, за даний сезон я згадую за фільм «Міс Конгеніальність», адже крім того, що відволікають її білосніжні зуби, ще й піца заважає чіткій вимові. Угу. Я когда пищу зубы, у меня нос чешется. І поки хулігани бавляться у дитинство, ми перебираємося у будинок, де коментар голодної Джесіки, та, що колись знімалася і брала участь у угорському «Мастер-шеф», мене здивував і нагадав холостячку героїв Ігоря та Ілью, які теж сумували і плакали за сексом. Ми вже тут закриті, не знаю, скільки часу без чоловіків, тому трішки налякались. Коли у вас останній раз був секс? За день до начала проекта. Если бы мне что-то было бы уже прикипело, ну я бы ушел бы с проекта. Поза тим, що ви закриваєте дівчат на місяць чи два від оточуючого середовища та спілкування із чоловіками, ви ще пишете їм строгі правила для звичайних дівчат. І після коментарів Джесіки четвертого випуску... Я би залишила в даному сезоні для великих рейтингів Валентину, яка покинула проект. На жаль, та, яка хотіла розбитися на пішохідному мості, так і Джесіку. Це угор. Ого. Досить строгі правила для звичайних дівчат. Третя групова здибанка – епоха Фіджеральда. Привіт, великий Гетсбі. І знаєте, я б навіть ліпше так зробила. Так, у мене багатько бокалів. Так. Привіт, великий Гетсбі. І в дану епоху найліпше влетіла Розалі. А була там ще Анна та Джесіка.
І поки я переливаю з пустого в порожнє, з одного бокалу в інший, дівчата їхали у великий Гетсбі, а приїхали у найп'янкіший округ світу. І то правда, розпуста, алкоголь витворяють контент на STB. Будьмо. І перший курйозний момент на даній здибанці епохи Фіджеральдо, джазу та коктейлів – це коли малюк Біллі запрошує дівчат зіграти у гру. Він вказав Анні Гузєєвій залишити свій бокал на барній стійці. І у даному моменті я згадала хіт гурту «Казка», поплакала і знов фіалка розцвіла. Привітки, алко, треш, гейм, рулетка на чесність. Двічі в одну річку не війдеш, але це вже точно не стосується рулетки на проєкті «Холостяк». Поспіль двічі випадає цифра 27. І тут мені захотілося розібратися у чесності даної гри. Як ви бачите, нам показують анімаційну версію рулетки. Та як попереднього сезону «Холостяка», коли вони у Єгипті грали у рулетку, були неспівпадіння по цифрам. Тут правду ми не дізнаємось. Але цифра 27 – занадто дивний збіг навіть для мене. І у момент, коли Анна Гузєєва опинилася під лавкою, до цього ми також дійдемо, саме у цю мить я зрозуміла, як побудована їхня рулетка. Учасники гри навмання витягували картки із колоди, адже їх перемішували. Я схватила ці карточки, як спасательний круг, і почала їх мішати. І Джесіка теж там уже підключається. Ну погодьтесь, що дуже чудернацька ситуація, коли ви граєте у рулетку і перемішуєте картки, на яких написані цифри. Situation Анна Гузєєва під лавкою. Знаєте, від кількості випитого до того, там і вазелін вже не потрібен, щоб вона робила масаж ніг Холостяку. І саме тоді я побачила, як вона вже масажує його великий Гетсбі. Так, до сьомого поту відпрацьовує 11-й сезон і свою участь. От, нічого такого я не слышав. За всі сезони «Холостяка» ми багатько чого бачили, але у даному сезоні і дівчина-оселедець, і дівчина-чубчик, і Анна-анаконда. Адже після масажу вона пішла у наступ. Дівчина-учасниця капкан сама його поцілувала і натякала про секс. Мені б хотілося збіжати без шуби і без білля. Мені б хотілося, щоб він був повністю мій, а я була повністю його. І Анна-анаконда не єдина учасниця, яка на даній здибанці перецілувалася із Холостяком. Я би навіть сказала, що їм варто повернутися у епоху дитинства і ще груповий цьомчик влаштувати. І заанонсований епізод, чи ти знаєш, що ця дівчина продає себе за гроші? Невже ще один ескорт в 11-му сезоні? Та сама дівчина веб-дизайн. І друг дуже здивований, як із таким минулим можна було прийти на проект про кохання. Ну, він ще не знає про Адель. Ми вже з вами не вперше розбираємо телевізійні шоу і шарашкуємо, як пишуться ті сценарії та будуються рейтинги. І брати у сезон учасницю без великого багажу та придатку із минулого цікавезної історії, за яку можна було би зачепитися та побудувати на ній епізод, було би суховато для сценаристів та 11-го сезону. Ти в курсі цього факту? Четвертого випуску даним джерелом інтриг стає Анна Гузєєва. І деякі публікації в інтернеті щодо її ескорту. Так, випадково знаходить друг. Інтересно. Після анонсу на каналі СТБ у своєму інстаграмі Анна Гузєєва робить заяву. Я вам її зачитаю. Дорогі друзі, в зв'язку з моєю участю в шоу «Холостяк 11 сезон» у моїй сторінці з'явилося дуже багато нових фоловерів. Деякі з них вельми здивовані тими жовтими статтями. Такими, що порочать честь і гідність, яку вони побачили в інтернеті і в телеграм-каналах. Пишуть мені в особисті повідомлення і задають численні питання. Тому я змушена зробити
заяву. Правильно, до речі. Я судилася за те, щоб довести, що інформація, яка викладена на розважальних порталах, які деякі з вас прочитали, була визнана, що не відповідає дійсності. Якщо хочете переконатися, загугліть Єдиний державний реєстр судових рішень, введіть моє прізвище, ім'я українською мовою, і ви побачите рішення суду, яке вступило в законну силу. Факт того, що інформація не відповідає дійсності, має юридичне значення. Вона теж це публікує у своєму Instagram. Що відбувається з даною інформацією четвертого випуску? Інтригу не дописують, Холостяк не спілкується із Анною щодо даної інформації, щодо ескорту у минулому, і просто вона покидає сезон після церемонії троянд. Час коронавірусу у проєкті «Холостяк». Серед усіх здорових дівчат він обирає ту одну єдину, яка знаходиться на карантині. Екс-дружина Богдана Анна Богдан. Що про неї пишуть? Справжнє її прізвище – Старожук. Вона вже давно не Богдан. Актриса, звичайно, ще та. У неї були стосунки півтора року. За місяць до походу на «Холостяк» її кинув хлопець, тому що спалив з іншим в ресторані. Легко може собі дозволити спілкуватися з іншими мужчинами, будучи у відносинах. Нічого не любить. Дуже жадібна дівчина. Можна сказати, прям далі не буду зачитувати. Працює турагентом, грошей нормальних там не заробляє. Всім цілодобово розповідає, що вона колишня дружина Богдана. Хоча, знаєте, навіть якщо звернутися до нашого доброго дружбана Гугла, то ніде не написано про те, що у Богдана були відносини із Анною. І те, про що вона підкорює гори і вершини, про які вона розповідає на «Холостяку» і четвертого випуску на побаченні, саме йшлося про це. Восхождення в гори. Теж вона всім каже, тому що більше розповісти нічого. Думаю, що дійде до фіналу, може, і виграє з її акторськими здібностями. Но ми будемо пильно за цим стежити. І на фіналочку той самий очікуваний бал за правилами. Епоха відродження. І я би навіть ліпше сказала, що це привіт назад у майбутнє. Екс-учасники «Холостяка» та «Холостячки». Ведучий Григорій Решетник. Той самий хлопач, якого не обрала перша холостячка України Ксенія Мішина. Фаворит усіх жінок Олексій Трегубенко, який плаче: «Ну візьміть мене, будь ласка, холостяком. Я дуже хочу». Натяки ми всі почули. Вот чего мне раньше сказали, что, оказывается, холостяком так круто быть вообще. Я пошел на холостяк. Так, короче, все, проехали. Алексей сейчас выберет вообще. Вся Украина выбирает Алексея сейчас. Попередній холостяк, якому дуже мало жіночої уваги, ненаситний Макс Михайлюк. Та той самий зрадник, який не посоромився припертися на український холостяк після російської адаптації із Тімоті однією дубцею на два стільці. Всидіти спромігся і встиг. І це той Нікіта Добринін, який у інстаграмі блокує фоловерів, які не прийняли його участь у російському холостяку. А з висоти свого досвіду я можу давати йому свої рідні поради. Ну куди ж нам, простим смертним глядачам, без участі у проєкті «Холостяк» до вашої висоти досвіду, Нікіта? І Тімоті поради, і нашому Михайлу поради. Кому ще? Я не Максим. Простите, Нікіта, простите. І в епоху відрощення той самий екс-учасник «Холостячки» Олексій, який прагне стати наступним холостяком, рекламує себе кепсько. Адже задає стандартні питання: чому ти прийшла на даний проект? Олексій, а чому ви йшли на проект «Холостячка»? Як це ви сюди попали? Чому прийшли на цей бал, взагалі, на цей мероприятие? Короче, все, проїхали. Джесіка, яка, напевне, брала майстер-клас щодо чорного гумору у Валентини, адже порекомендувала Олексію виспатись на тому світі, на балу показала свою пацанку та покинула захід. І ті кляті жовті троянди отримала ще Розалі, Зайка та Вікторія, але троянди троянтами, жовті квіти завжди не до добра. Але за банани на балу, напевне, потрібно кактус видавати. Іголка катівня четвертого випуску та сама церемонія троян закінчилась тим, що додому поїхала Анна Гузєєва та Вікторія Фешн.
і розшифрування анонсу 5-го випуску у Львові. Кому Михайло буде робити масаж? Чиї ми побачили руки? Судячи із кольору та форми кихтиків, це Джесіка Чегі. А зубов засос? Ну, а повернеться у сезон та сама екс із карантину Анна Богдан. Вам дякую, що ви також повернулися на мій канал. Обов'язково залишайте свої думки нижче в коментарях. Вподобайка, роздовбайка, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Обов'язково дзвіночки, щоб першими зирити мої випуски. Мене звати Нателла Кірс, це канал Кірс ТВ. Усім підписникам привіт, хейтери, може, до дубці.